Привіт, друзі, вирішив з вами поділитись, як я з такого звичайного ліхтарика на голову зроблю. Ну, я придумав зробити як його для GoPro або для екшн камери на шолом або на монопод, щоб він тримався. Для цього нам потрібно отакий от ліхтарик з копійки за 50 гривень. Один мінус, що він з батарейками. Але нічого. Далі. Нам потрібна отака от штучка. Таке от кріплення. Але у мене було таке, он, бачите, цей теж поламаний. У мене було таке, що дві ці штучки поламались. Я взяв, вирізав отак от пілочкою по металу і оце от вирізав. І вийшла у мене така от штучка. Така от. Беремо це. Просто нам це треба зняти. Так от є. І у нас виходить така от штучка. Оце я би хотів прикріпити отак от. Щоб воно було. Для того, щоб це прикріпити, є з екшн-камерою такі от додаткові любочечки. Я не знаю, ну, для чого вони взагалі. В принципі, дві платформи є, то вони з любочками зразу йдуть. Хіба це може запасні? Ось цю, якщо взяти. Так от. І треба розрізати її. Так, беру. Розрізаю. Все. Далі. Треба підігнати. Чому я вирішив не купляти таку камеру, просто немає часу, я сьогодні хочу їхати на нічне катання і хочу зняти хороше відео без темряви з моноподом чи просто якщо на шоломі камера в мене буде. Я надіюсь, все буде добре. Тепер це нам треба ще трошечки підігнати. Так от. Отак от. Приблизно. Тепер знімаємо. Зняти. Тримається нормально. Так, воно у нас має бути тут, так? Тримається добре. Можна ще підтиснути. Так, добре. Маємо таку штучку. Тепер заберу я оце лишнє. Далі. Беремо таку от штучку. На руль велосипеда вона є
комплекти з екшн камерою. Або можна докупити її. Так, зараз я знайду болтики. І просто закладаємо. Такого от, наприклад. Це трошки треба відкрутити. Можна, в принципі, нарощувати. Це все діло. Навіть краще наростити. Маємо от таку от штучку. Так, у нас вона приблизно має бути так. Значить, нам треба, щоб болти були на низу. Ставимо. Прикручуємо. Ну і це фіксуємо. Так, добре. Переберемо це. І просто отак от. Так, прийшлось мені трошечки там розсверлити всередині. Тут не видно. Тепер вже розсверлив, все нормально йде. Трошечки там було. Не співпадало. Все. Кріпимо. Маємо таку штуку. Тепер для того, щоб закріпити наш шилом, наприклад. Беремо таке от кріплення. Вигнути велике. Воно має бути. Так. Це відкручуємо. Так. Ще це відкручу. Оп. Такс. Беремо це тут так. Раз. Ставимо. Це ставимо сюди. І прикручуємо. Закручуємо. Ну, я думаю, що це треба відкрутити. Так, як я це для монопода зробив був. Прямо сюди ставимо. Ой. Отак от. Блядь.
це тут просто прикручуємо. Одним словом, ви зрозуміли. Тут можна дати наростку, наприклад, на камеру. Вище. Щоб вона була, в принципі, на рівні цього. Получиться цікава штука. Але більше мені це потрібно для монопода. Ніж на цей, на шолом. Хоча, якщо десь за межами траси вночі поганяти, то можна. Так от. Беремо просто монопод. Так само це. Тільки одне ще треба подумати. Треба знайти більше сюди намотати. Я покажу без цього. Просто як воно приблизно має бути. Зараз щось знайду. Через годину треба вже виїжджати. Кататись. Тому постараюся скоро зробити. Оця наросточка наша. В принципі, це має якось виглядати отак от. Тепер це. Так. І наш ліхтарик. Так от. Чик. І просто закручуємо. Якось так. Получається буде. Тут камера. Камера на зарядці зараз. Отак от, наприклад. Чик. Ось такий от у мене получився ліхтарик. Досить хороший він. Досить добре світить. Відео самого катання з ним я закину окремо. Я знайшов просто отаку от резинову полосочку намотав і це закріпив. Цим кріпенням воно йде, ну, має йти з камерою разом в комплекті. Досить надійно все. Нічого не болтається, нічого не шатається. Спокійно можна так от розкладати. Складено можна бути. Можна оце рухати. Одне, що так не можна. Але для чого? В принципі, для такого не потрібно. Отак, як вони є, то супер. Тому можете собі взяти на замітку такий варіант бюджетного ліхтарика для своєї камери. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Па-па.